Вечер на Думской. Продолжаем работу в прямом эфире. Обсуждаем инцидент, который произошел на Черемушках. Там группа подростков очень жестоко избила сверстницу. Об этом поговорим с Русланом Фростяком, советником главы ГУНП в Одесской области. Руслан, здравствуйте. Также продолжаем голосование. Вопросы на ваших экранах. Тема следующая. Кто должен нести ответственность за детскую жестокость? Родители, дети сами разберутся. Да, Руслан, давайте перед тем, как мы поговорим на нашу тему, посмотрим информационный сюжет еще раз и более подробно обсудим, смотрим. 15-летнюю Соню группа ребят ведет во двор школы. Останавливают, а затем подходят и начинают бить по очереди, куда попало. Девушку бьют трое, есть на месте и парень. Но он не защищает девушку, а наоборот, подсказывает, куда лучше наносить удары. Гони. Конфликт возник из-за ревности. Уже вскоре стало известно, все девочки учились в одной школе и были знакомы с детства. Мама пострадавшей на камеру общаться с журналистами не захотела. Не удалось нам застать дома и одну из обидчиц девочки. Соседи говорят, подросток, которая на видео нападает и бьет Соню, ранее не отличалась особой агрессивностью. А однажды она и сама чуть не стала жертвой. Я шла в школу на собрание, и шли за ней дети толпой, бежали за ней. Ну что случилось, Алена? Она, скажите им, чтобы они отстали от меня. Я их прогнала. В полиции говорят, раньше ни одна из девочек не попадала в поле зрения правоохранителей. Родители нападавших оштрафовали на 51 гривну за невыполнение обязанностей по воспитанию детей. Открыли уголовное производство по статье хулиганства. За статтею, частиною 2 статті 296 передбачена санкція до 4 років позбавлення волі. Але нагадую ще раз, що це подія внесена до ЄРДР за цією ознакою. Якщо будуть з'ясовані чи встановлені інші правопорушення, наприклад, умисне нанесення середніх тілесних шкоджень, чи якщо навіть тяжких, то відповідно буде інша кваліфікація. Получится ли наказать обидчиц, пока неизвестно, ведь все они несовершеннолетние. Дарья Сметанка, Виталий Прус, Думская ТВ. Да, ну вот, Руслан, получится ли наказать обидчиц, по-прежнему неизвестно. Ну, послухайте, що значить неізвісно? Проводяться слідчі дії, кваліфікуються всі правопорушення, які мали місце. Але треба зважити на те, що вони, ці особи, є неповнолітні. У нас Кримінальний кодекс України, закон не дає можливість спрямовувати чи скеровувати до суду осіб, які не досягли повнолітнього стану, так. Ну, був же механізм якихось колоній для несовершеннолітніх? Є передбачена відповідальність неповнолітніх осіб за скоєння тяжких і особливо тяжких злочинів. Цей злочин поки не кваліфікується як тяжкий чи особливо тяжкий, але є адміністративні методи примусу. Ну, наприклад, які? Ну, не штраф же в 51 гривень. Ну, послухайте, я зараз поясню вам, якщо вас це цікавить, чесно кажучи. Є адміністративний примус. Це і постановка на різні обліки. Це і мається на увазі, коли ними почнуться займатися відповідні державні установи і служби по ділам неповнолітніх. Я вам ще одну річ поясню. У нас такий випадок був недавно, коли, я це всім журналістам пояснюю, коли одна хлопчик 9-річний, здійснив, 12-річний хлопчик, вибачте, здійснив постріл з рушниці, яка була заряджена, пневматична рушниця, яка була заряджена і знаходилася в легкодоступному місці. Він підсварився з дівчинкою на вулиці, взяв цю рушницю і здійснив в неї постріл, а дівчинці було всього 9 років, яка приїхала в гості до бабусі. І він її скалічив цим пострілом, тому що кулька застряла в легенях, її врачі не могли дістати. І ця дівчинка змушена була роками в лікарні лікуватися і встановити своє здоров'я. Здесь не можна, на самом деле, як мені кажеться, сравнювати. Поясню, яким чином. Порівнювати не можна, але є відповідальність неповнолітніх. Яким чином її можна досягти? Спочатку треба провести всі необхідні слідчі дії. Не здійснювати, відкинути всі емоції з холодним розумом, з холодною головою, провести всі слідчі дії, задокументувати всі дії, взяти допити з батьків, притягнути їх до адміністративної відповідальності. Тоді у нас з'явиться причина наслідкові зв'язки. Буде у нас правопорушення, будуть встановлені особи, буде кваліфіковано все, будуть батьки. І коли поставимо цю крапку в цьому ділі,
Тоді, після цього, є можливість постраждалій стороні, в даному випадку, я згадую знову про цю дівчинку, яку, батьків дівчинки, яку отримала кульове поранення, скерувати з цивільним позовом свої претензії до суду, це вже цивільно-правові відносини, і вимагати компенсації грошової на моральні збитки і на відновлення здоров'я. І значну суму. І коли вдарить по кошельку оцих батьків, вони будуть, певно, належним чином виховувати своїх дітей. В колонію якусь ми цих дівчат забрати не маємо можливості за законом. Скажіть по поводу батьків. Ці дівчатки, ці діти, вони з хороших сімей? Або є проблеми внутрі сім'ї? Не бачу я там підстав, чесно кажучи. Знаєте, взагалі, ну що значить з хороших сімей? Вона, бачите, може бути і хороша сім'я, але якщо діти поводять себе таким чином, то я можу сказати, що родина, що там не все гаразд, якщо дитина з цієї родини поводить себе таким чином. Ну, от, можливо, ви знаєте о фактах збиєння цих дітей, які били. Немає таких фактів правоохоронців. Більше того, вам скажу, базою для виховання дітей завжди є родина. Так? Потім є суспільство і держава, яка також приймає участь у вихованні дітей до шкільного та дошкільного віку. Ми вчимо їх любити загальнолюдським цінностям, вчимо їх любити природу, рідний край, батьківщину. Всі інші речі це робить держава і суспільство. Також виховує родина та оточуюче середовище. Ми ж не можемо, знаєте, як притягувати до відповідальності оточуюче середовище. Ми можемо зробити висновок, зрозуміти, що є проблема. Треба звернути увагу. Треба звернути увагу на виховання в школах, треба звернути увагу на виховання в родинах. Руслан, это понятно. Мы просто задали вопрос немножко другой. Были ли предпосылки в семье? Например, там в семье есть осужденные или криминальные. Насильство в сім'ї, десь якісь прояви, нема таких даних. В тому то й діло, що це, на перший погляд, звичайні одеські сім'ї, де ніхто б не сказав, що там є ознаки чи насильницьких дій, чи якогось неналежного виховання дітей. Самі батьки дивним чином поводяться на цю всю ситуацію. Є ті, які розуміють наслідки і розуміють проблему. Є ті, які не сприймають, не йдуть на який діалог. Навіть більше навіть того, з поліцією? Так, вони процесуально. Вони мають право не йти на діалог з поліцією? Процесуально вони виконують ці необхідні дії, але не в їхній поведінці не видно намагання співпрацювати з слідством, не видно якогось розкаяння. Розумієте, про що? Що вони намагаються просто вигородити і уникнути відповідальності. А що в школі? Що? Как в школе? Возможно, у девочки были проблемы в школе, об этом все знали. Возможно... Можливо, з'ясовуйте, з'ясовуйте. Ви також, що стосується правоохоронців, зараз всі обставини цієї події вносяться до єдиного реєстру досудових розслідувань. Я не можу надавати публічну інформацію стосовно осіб, їхніх персональних даних і інші речі, які зараз є таємницею слідства, на жаль. Це, по-перше, ще й пов'язано з неповнолітніми. Але взагалі за цю проблему я готовий говорити. Звернути, звичайно, треба і шкільним закладам на цю проблему, і суспільству, і відповідним державним установам, і посилити якийсь контроль. Тому що прояви жорстокості дитячої, знаєте, тут по-різному. От, наприклад, я там цю ситуацію обговорював з одним юристом, який намагався в нього отримати консультацію з цього приводу, яким чином можливо притягнути дітей до відповідальності, які не досягли віку навіть 14 років. А він сказав, а що трапилось? Я показую йому цей сюжет, це він, діти побилися. В наш час вони як билися, просто не було інтернету іншого. Тобто різна є оцінка. Деякі... Здесь я не видел драки, от чому вопрос. Драки не було. Тут було побиття. Просто жорстоке. Тут навіть дітей. Тут організована група. Є ознаки того, що її людська гідність була подавлена цієї людини. Їй буде завдано психологічної травми, тому що це зграя підлітків накинулася на одну дівчину. Крім того, якщо подивитися на рефлексію суспільства, як воно рефлексує з цього приводу, журналістів деяких навіть чиновників та держслужбовців, то також дивна реакція. Тобто замість того, щоб намагатися зрозуміти проблему,
дорослі люди починають кричати знову про насильство, що треба їх спіймати, треба їх наказати, бо вони не вірять в правосуддя. У нас дуже гуманні закони по відношенню до неповнолітніх, їх не можна буде десь в колонію відправити, таке інше. Треба їх ловити, бити, калічити оцих фігурантів цієї справи. Значно здрава реакція, це ожидаема реакція. Ні, я заперечую, це зовсім не ожидаема реакція, як ви кажете, чи якась цивілізована, тому що... Я не говорив, що вона цивілізована, я сказав, що це такому, вполне понятна реакція. Дорослі ведуть себе, ті, що закликають поширювати персональні дані, відловлювати цих дітей та наказувати, так само, як ця зграя підлітків. Розумієте, в чому річ? Дорослі, які засуджують їхні дії, ведуть себе так само, тільки вже як дорослі люди. Это говорит на самом деле о проблеме доверия правоохранительным органам. Не тільки. Це в нас проблема суспільна, розумієте? Тому що суспільної моралі та етики. Как сейчас себя чувствует девочка, которую сбивали? Дівчина в подавленому психологічному стані, їй не дають психологічну допомогу. До речі, вже навіть уповноважена особа по справам неповнолітніх при Верховній Раді звернула це увагу. І також взяла на особистий контроль цю справу, буде надавати необхідну допомогу психологічну. Позиція, наприклад, батьків цієї дитини також мені не до кінця зрозуміла. Вони не бажають бути фігурантами справи, не бажають бути потерпілими. Дуже тяжко добитися від них співпраці з слідством. Я не знаю, чи їх вмовляють написати заяву, звернутися до правоохоронних органів офіційно за деякими фактами про порушення, що мали місце на цьому відео ганебному. Але вони відмовлялись до останнього часу, не знаю, як зараз. Посмотримо, як далі поліція розбереться. Буквально останній вопрос, якщо нам дозволяє час, нас не так багато, що зараз відбувається? Закінчились вихідні, наскільки вони були спокійні в сенсі кримінальної обстановки? Тяжкі вихідні були, дуже багато різних випадків, де треба було втручатися правоохоронним органам. Тяжкі випадки, але є і чим похизуватися, деякі зараз, я сподіваюся, будуть поширені прес-службою головного управління поліції, деякі досягнення за ці вихідні, конкретні по боротьбі з криміналом та злочинності в нашій області. Спасибо. Руслан Форостяк, советник главы ГУНП в Одесской области. Прерываемся ненадолго, позже вернемся и продолжим обсуждать эту тему. Дождитесь.